Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі подарунок для левів, а також примхливі тапіри. Наша програма знову запрошує вас на телеекскурсію до Миколаївського зоопарку. Цього разу завітаємо до відділу хижих тварин. Хто не знає, тут утримується понад 40 видів звірів. У нас представлены практически все семейства хищных животных, которые существуют в природе. Вот. Где-то одним видом, где-то большим количеством видов. Кошачьих у нас 11 видов. Вот. Ну, вот из крупных это тигры, львы. Сейчас вот тигренок у меня на руках. Колекція постійно поповнюється. Тут є і старожили, добре знайомі миколаївцям, а є і новачки. Так оцих юних левів нещодавно сюди передав киянин. Йому малышей привезли з Южної Африки, це брат і сестра, вони жили у нього вдома. Ну, льва вдома тримати – це ненормально, тому коли лята стали підростати, він передав наш зоопарк. І от зараз за моєю спиною він вже такі красавці. Лев – хижий звір, один з чотирьох представників роду пантер, що відноситься до підродини великих кішок. Це друга за величиною велика киця з тих, хто живе нині, і поступається вона розмірами тільки тигру. Вага левів-самців іноді досягає 250 кілограмів. Ще на початку середніх віків цих тварин можна було знайти по всій території Африки, крім тропічних лісів і пустель, на Близькому Сході і навіть на півдні Європи. Зараз вони зустрічаються тільки в африканській саванні та в Індії. Ці котики мають дуже характерний вид. Самці значно більші за самиць і мають гриву. Крім гриви, шерсть на тілі звіра коротка, і тільки на кінчику хвоста є пензлик довгого волосся. Леви – зграйні хижаки. На відміну від тигрів і інших великих котів, вони не живуть поодинці, а становлять особливі сімейні групи – прайди. Звичайний склад прайду – група споріднених самок і їх потомство, а також один або кілька дорослих самців. На полювання виходять самиці, а от основне завдання самців – охорона прайду. Тому вони часто не беруть участь у полюванні, але мають право першими насолодитися здобиччю. Ці царевичі звірів мають непоганий апетит, як на нашу мірку. На сьогодні їх раціон состоїть із 3,5 кілограмів м'яса в день на кожного. Да. Тобто це говядина, це вот курятина і плюс ще риба. Вот посельодочки вот вони в день з'їдають, люблять. Пол кілограма риби їм йде. Взрослий лев, самець з'їдає 9 кілограмів м'яса, самка 8. Здається, у царя звірів з'явився конкурент. Сподіваємось, ця киця хоч щось залишить своїм хижим родичам, бо саме для них готують сьогодні розвагу. Для того, щоб животні не скучали у неволі, їх треба чимось забавляти, давати якесь різнообразие.
Вот, ну, у них, видите, там и мячик в вольере, там и какие-то бутылки пластиковые даем. А сегодня мы в коробку упаковали их обед, мясо, курятину, селедку. Вот, занесли эту коробку, чтобы они немножко так поохотились, поинтересовались, разобрали эту коробку. Они, конечно, быстро с этим справились, безусловно. Вот, то есть вот такие моменты разнообразия нужно вносить в жизнь животных, которые содержатся в неволе. Гуючись, дітки впоралися з обідом. Тепер можна і вечері почекати, та й сусідів роздивитись. Ці дивні звірята – бразильські рівнинні тапіри. Пінто, Піро і Сол. Вони не так давно приїхали до Миколаєва з різних зоопарків Італії за програмою збереження рідкісних тварин Європейської асоціації зоопарків і акваріумів. Животные интересные. В принципе, это животные, современники мамонтов. Это очень древние животные. И вот приблизительно так выглядели древние лошади. Это самые близкие родственники лошадей. За останні 30 мільйонів років зовнішність тапіра майже не змінилася. І в наші дні він дуже схожий на давніх пращурів своїх і кінських. Зовні він нагадує поні і свинку або носорога, до якого природа приєднала короткий хобот, чутливий і рухливий. Назва цих тварин мовою одного з бразильських племен означає «товстий» і стосується їх товстезної шкіри. Згідно науки, тапіри – рід великих ссавців загону непарнокопитних, що виділяється в особливе сімейство тапірових. Сучасні види – залишки колись великої групи, ареал якої поширювався на всю північну півкулю. Це єдині дикі представники непарнокопитних в Америці. У дикій природі зараз залишились тільки у Бразилії. В тропических лесах Южной Америки, и они предпочитают влажные места на берегах рек, они очень хорошо плавают, ныряют, купаются, очень любят воду, без воды они жить не могут. Все свои естественные надобности, они, ну то есть все процессы такие вот жизненные, они отправляют либо в воде, либо рядом с водой. В теплу пору року Пінто, Піро і Сол утримувались у літньому вольєрі. Мы делали им лужу такую, чтобы они ходили по мягкому грунту, по мягкой траве, чтобы они, у них очень нежные подошвы, пяточки, вот, чтобы они не растирали ноги. Импровизована водойма або ємність з водою – обов'язковий елемент інтер'єру для цих пожильців. Если мы не можем их обеспечить бассейном, для этого мы ставим их так называемый горшок с водой. И они вот все свои естественные надобности отправляют именно в горшок. Ось такі животні, така у них особливість. Після переїзду тварин пройшло понад півроку, тож вони вже адаптувались у нашому зоопарку. Перше время ми їх содержали всіх врозь, вони жили віддільно. Вот, коли пройшов карантин, ми за всіми ними понаблюдали, присмотрелись, определились, як вони чувствують себе, провели ветеринарне исследование необхідне, і потім ми їх соединили. Спочатку вони встановлювали між собою ієрархію, хто буде головний. Вот. Ну, а тепер у них вже сложились отношения, вони прекрасно себе чувствують. Звірята поволі роззнайомились один з одним і з'ясували стосунки між собою. Вони, в общем-то, как-то более-менее пластичные животные. Нельзя сказать, что кто-то доминирует и очень грубо с остальными обращается. Вот. Они как-то друг другу уступают. Вот. Ну, они как-то пытались друг друга так подавлять, но потом как-то притерлись. Так сейчас нельзя абсолютно точно сказать, кто из них главный.
Ці хлоп'ята зовні подібні один до одного, але за характером дуже різні. Один пугливий, один нахальний, третій умний. До зими для екзотичних прибульців облаштували постійне житло. Ті животні тропічні, вони нуждаються все время в теплій температурі. Для них оптимальна температура плюс 17-18 градусів. Вот. І обов'язково купання, обов'язково тепла вода. У нас спеціально встановили для цих животних проточний бойлер. Ми їм наливаємо в басейн теплої води, і вони в цій воді купаються і, значить, свої нужди відправляють. Цей басейн ми міняємо. Для цих особливих тварин навіть підлога особлива. Ми первоначально зробили поли з бетону, але зрозуміли, що животним жорстко ходити по такому жорсткому полу. Вони почали прихрамувати, почали жалуватися на п'яточки. Вот, поэтому мы нашли людей, которые делают специальные полы для элитных животных сельскохозяйственных. Это пол из резиновой крошки. Вот, мы наняли специально этих людей и сделали такой замечательный пол. Животные прекрасно себя чувствуют на этом полу. Это пол из резиновой крошки. Вот, и смотрится очень красиво. На думку співробітників зоопарку, цим друзякам зручно і затишно у такому приміщенні. Здесь достатньо тепло, світло і є басейн, є де купатися. Отже, тапіри мають своє житло. Тепер не гріх помріяти і про продовження роду. Эти животные программные, они, значит, есть координатор в Европе, который распределяет этих животных. Вот нам досталось 3 самца, поэтому мы надеемся, конечно, в дальнейшем, что наш статус изменят, и мы получим, может быть, самку, может, самцов переселят в другие зоопарки, и мы тогда сможем разводить этих животных и получать молодняк. У природных умовах в основном через людскую деятельность тапирів стає все меньше. Тож допомагають врятувати цих звірят від поголівного винищення саме зоопарки. І Миколаївський віднедавна у їх числі.